Давно дуже я почала працювати над темою політика і революція, які митці творять революцію, які митці входять в політику. Власне, ця тема ще скажімо так, з розпаду Радянського Союзу, утворення нових держав і багато митців. Зайшли в різні парламенти різних країн, які були утворені замість Радянського Союзу. І ця тема мене зацікавила. Звичайно, акцент був великий і на Майдані 4-го року. Я зробила серію інтерв'ю, з'єднала їх в книгу одну «Мистецтво і політика», який є вплив, намагалася взагалі прослідкувати цей взаємовплив протягом останніх 100 років в історії України. Ми бачимо, що 100 років тому, коли у нас на Україну очолювали театральні критики, гуманітарії, історики, а поруч були жорстокі політики в інших країнах, це призвело до сумних наслідків, бо українська незалежність була втрачена тоді. І потім звичайно, мої дослідження були і шістдесятників, звичайно, цей сплеск 90-х. Тобто, в 2004 році це було очевидно, яскравість Майдану 4-го року, його протилежність, його абсолютна протилежність антимайдану, де з одного боку був драйвовий рок, а з іншого ностальгічні радянські пісні, і так далі, і так далі, і так далі. Ну, але звичайно, кульмінацією був наш Майдан 13-14 рік, якому от вже цього року буде 10 років, як він пройшов. Це така велика яскрава мить від того Майдану до сьогодні, і мить також трагічна. Я почала дослідження, ну як дослідження, щодня будучи на Майдані, я просто зрозуміла, що ось це територія мистецтва, і стала фіксувати те, що я бачила. Тоді не було ідей, ні книг, ні виставок, нічого. Була ідея фіксації. На жаль, я робила тоді, щоб більше було знімок, дуже маленькі знімки, щоб їх було більше, і не завжди виходить тепер їх зробити якісними там для поліграфії, але багато людей знімала, так що все це нормально. І вже взимку, мабуть, в січні 2014 року, я якраз тут, в нашому інституті сучасного мистецтва, представила тоді аспірантам структуру свого бачення мистецтва Майдану. Тобто для мене важлива завжди структура. І от я коли цю структуру побачила, я її представила, і представила, що практично всі види мистецтва були на Майдані. Митці всіх школ були на Майдані, були ліві, праві, старші, молодші, класичні неоавангардісти і неоавангардісти. Були всі. Я прийшла до висновку такого очевидного факту, що Майдан був територією мистецтва, практично величезною інсталяцією, наповненою цим мистецтвом. Якщо ми вдивляємося в ті роботи лютого 2014 року, я маю на увазі, перш за все, візуальний ряд художників, ми можемо сказати, то ми вже там яскраво бачимо передчуття війни, яка тоді же почалася і яка продовжується зараз в всьому її трагізмі і масштабі. І, звичайно, мистецтво реагує, і мистецтво почало реагувати от тоді.
тоді. В 2014 році ми тоді зробили виставку. Укладати цю виставку мені якраз допомагав Андрій Сидоренко. Виставка називалась, вона мала, так би мовити, різні назви. Я її так описово скажу: мандрівна виставка мистецтва Майдану. Та мандрівна виставка. І у цій виставці у нас були роботи якраз от це передчуття. Я можу сказати, що також художник і науковець нашого інституту Гліб Вишеславський, його тріптих про Майдан, він якраз дуже тонко і дає оце трагічне передбачення, не тільки фіксує палаючий будинок профспілок, а це передбачення, передчуття війни, великої війни, вже закладена в цьому триптиху. І я це асамбляж, тобто художник доповнює свої роботи тими речами, які він, як учасник Майдану, збирає на Майдані. І я дуже рада, що цей триптих купив музей Майдану. Тобто він знаходиться вже в офіційній колекції, і коли, ми сподіваємось, музей буде побудований, то там ця робота буде виставлятися. А ми ж свою цю виставку мандрівну ми зробили в такий спосіб, оскільки було багато зацікавленості за кордоном, як і зараз. Ми зробили її у вигляді постерів. Тобто одна частина – це, так би мовити, жива збірка, а виставка була у вигляді постерів. І, наприклад, якщо ви американська інституція, вам дуже хочеться цю виставку, і ви розумієте, що, і я розумію, що колективна виставка – це дуже важко, щоб її вивезти, скільки треба заплатити, і страхування, і дорога, і пакування, то я вам просто надсилаю ці файли, ви берете на себе роздрук, і потім ця виставка чи зберігається у вас, чи от в Америці. Ми почали з Вашингтона, і потім ця виставка мандрувала Америкою, і була і в Нью-Йорку, і в Балтиморі, і в різних містах, тобто так представляла. Потім нас стали знаходити по інтернету просто, тепер же можна знайти людину по інтернету, наприклад, знайшли з Британії дві різні школи паралельно, і ми їм теж направляли вже файли, також ми не були там, але файли направляли. Один раз ми зробили таку теж мандрівну виставку для університету Амстердама і відвезли її туди. Цікава історія, що в нас її там вкрали. Я не знаю, як це сталося, але ця виставка не повернулася з Амстердама. От ту, що ми зробили, тобто не оригінали, а наші копії. Я ще раз подумала про те, як важливо мати такий формат. Тому що страхування – це одне, коли ти не можеш це оплатити, а ти хочеш послати свій меседж і зробити це, то можна в такий спосіб. Вкрали так вкрали. Це ще так би історія до виставки. Тобто все це в Києві посольство Німеччини тоді приклало мою книгу «Мистецтво Майдану» німецькою, перед тим вона була перекладена англійською і зробила теж велику виставку у себе в посольстві. Представництво НАТО робило теж в Україні. В Україні ми об'їхали кілька міст українських з цьому. Тобто це була така історія сучасності. Ми якраз я тоді зрозуміла, що нам бракує такого поняття, розуміння і академічної розробки, як новітня культурна спадщина. І от зараз я коли дивлюся на ці роботи, на того ж Гліба роботи Вишеславського, я розумію, що все, що відбувалося останній рік, художники вже це бачили, передчували це. Тому я, так би мовити,
я, використовуючи ту ж саму методологію, яку я використовувала в цьому дослідженні, я почала звертатися до сучасних робот, робот вже нашого воєнного часу. Звичайно, ми не можемо навіть порівняти масштаби кількості роботи. Тут потрібна спеціальна академія, щоб вивчати все мистецтво воєнне сьогоднішнє. Як моя мрія була зробити енциклопедію мистецтва Майдану, бо моя книга – це, ну, моє бачення, розумієте? А тут я бачу, що, може, це буде якась вже інша дослідницька робота, і у нас є музей Майдану, який зараз займається теж і воєнним мистецтвом, яке зможе це проаналізувати. Тому я також побачила великий інтерес до сучасного мистецтва, от воєнного мистецтва, інтерес у світі. Це зацікавленість інколи тому, що люди через медіа отримують тільки картинки жахливих катастроф, і, можливо, їм таки потрібно якийсь інший кут сприйняття цієї війни. Я не кажу, що тільки позитивний, чи тільки там красивенький, чи тільки без руйнувань, але просто інший, який відрізняється від медіапрезентації. І першу таку ж свою лекцію про мистецтво війни я зробила в квітні, я залишалася в Києві і зробила у квітні 22-го року. Мене дуже попросили колеги з Іспанії, академічна іспанська спільнота. Я не хотіла, бо в мене не було настрою робити будь-які там доповіді в минулому квітні, але оскільки вони попросили 5 разів, то я вже зробила цю презентацію, а потім доїхала до них вже восени, доїхала до Іспанії, представила цю лекцію і в Мадридському університеті, і в Барселоні, і в університеті Малаги, на різних публічних заходах. І потім мене запросили в Стокгольм, де теж оця зацікавленість саме, я не можу сказати, що вони цікавляться мистецьким підходом, вони, їх цікавить інакше відображення, от я так для себе просто формулюю, ніж те, яке знаходиться в апокаліптичне, ніж апокаліптичне відображення в медіа. Звичайно, для такої лекції можна, я використовую такі роботи, я б сказала, прямолінійні, і часто використовую і збираю колекцію муралів, присвячених війні, і що характерно не тільки в Україні, а по всьому світу, тому що це дуже цікаво, що перші відгукнулись такі муралісти, бо кількість муралів, коли в Києві практично неможливо було робити ці мурали із-за всього-всього-всього в минулому березні, то починають з'являтися і з'являються по всьому світу мурали у підтримку України. Потім мене мої дороги привели на Кіпр, до Державного університету Кіпру, де теж були зацікавлені в цій лекції, оскільки їх рани окупації і розділення країни в 1974 році насправді дуже є живими. І що вони сказали тоді, відгукнувшись на мою лекцію, що мистецтво дуже важливо, і вони жалкують, що не збирали якісь мистецькі прояви від початку окупації своїх північних територій. Але це я розповідаю тому, що
зацікавленість в сучасному українському мистецтві, мистецтві, яке в той чи інший спосіб віддзеркалює наше сьогодення, віддзеркалює трагічність війни і практично переформатування всього світу, і перш за все Європи, ми це бачимо, і це очевидно, воно відкриває такі емоційні двері, воно відкриває інші канали спілкування. Це дуже важливо. Не тільки між митцями, не тільки між науковцями, а між людьми. Ну і, пардон за патетику, для творення нового, для творення нової Європи.